На місце прибули поліцейські Снігурівського району. Побачивши, як здичавіла тварина нападає на власника та його сусіда, застосували вогнепальну зброю. Здійснили 8 пострілів. Таким чином змогли відволікти увагу тварини. Розлючений бик намагався вибратися з подвір'я на вулицю. Правоохоронці викликали на підмогу місцевого мисливця. За кілька годин на 11-й влучний постріл картечу бика вагою 800 кілограмів вдалося знешкодити. За результатами експертизи виявилося, що бик був хворий на сказ. Чоловікам, на яких нападав бик, надали невідкладну допомогу. Вони знаходяться у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує.